Усім привіт! Багато рукодільниць використовують свої вишивки для прикрашання подушок. Я також вважаю, що це дуже вдалий спосіб прикрасити свій інтер'єр, крім картин, вишитими подушками, адже вони створюють такий особливий затишок, особливу атмосферу в домі. Якраз я відношуся до таких любительниць вишитих подушок. І сьогодні я хочу показати вам, які у мене є подушкові набори або набори для виготовлення подушок, які я придбала в різні періоди за декілька років. Отож, сьогодні хочу з вами цим поділитися. У однієї з відомих нам фірм Ріголіс є декілька серій для вишивання подушок шерстяними вовняними ниточками. І одна з них, ця серія така відома для нас, це є дитячі такі подушечки з зображенням різних звірят. Ось один з них ви бачите перед собою. Було у мене таких два набори. Чому я кажу, що було? Тому що один з них я вже вишила нещодавно і в одному з своїх нових відео обов'язково покажу вам. Це був ось такий набір з далматинцем на рожевому фоні. Дуже він сподобався моїй Роксоланці. Я його вишила, а ось цей з котиком я придбала в пару до далматинця. І також планую цього року, до кінця цього року, відшити ще і цю подушечку. Крім неї, в даній серії було досить багато звіряток. Деякі з них зняли з виробництва. Ось, наприклад, ось така мавпочка, її вже немає в продажу. Але є інші, не менш красиві звірята. І з цієї серії я планую придбати ще принаймні дві подушечки. З зайчиком, можливо, і ще, мабуть, можливо, придбаю з коником. Ось такі подушечки. Дуже мені сподобалося вишивати по даному наборі. Це така відпочивалочка, приносить дуже багато задоволення, позитивних емоцій, виходить дуже гарно. От, і оформлятиму я дані вишивки у подушки, коли вже вишию їх усіх, які планую, і тоді всіх разом оформлю їх. Ось такий в мене перший набір, можна сказати, вже другий, бо перший я відшила, другий набір з подушками. Далі, практично кожна фірма має в своєму асортименті набори з подушками, також фірма українська «Чарівна мить», вона також має декілька наборів з подушками. Один з них з отаким сплящим котиком. Дуже мило, дуже гарно. Вона вишивається на тканині бежевого кольору. І от так виробник пропонує оформити дану роботу. Ця вишивка також має пару. Ось такого собачку. Ось гарненький такий, з сумними очима. А нещодавно також одна рукодільниця вишивала дану роботу. Дуже вона гарно виходить, красиво виглядає. Також планую придбати цього собачку в пару до ось цього котика. І в мене буде ось таких дві подушки. Взагалі мені подобається, коли подушки мають пару. Тобто не одна, а їх є декілька. Принаймні, щоб було їх дві, а то й більше. Ще одна відома нам серія подушок. Відома серія подушок від фірми «Панна». Це також серія із звірятами, дуже красива. Зараз нещодавно вона поповнилася вже новими звірятами. І у мене є 4 набори від фірми «Панна» з подушками. Перший з них, ось такий з черепашкою, подарувала мені Юлечка Творчість ще літом. Вона бачила в одному з моїх відео два набори, які я собі придбала з цієї серії, і зробила мені ось такий великий сюрприз. Це дійсно був для мене несподіваний великий сюрприз. Я не знала, що Юлечка придбала їх для мене і купила. І це саме те, що я хотіла докупити, що я планувала. І це дуже сильно мене потішило, принесло мені величезну купу позитивних емоцій. Юлечко, я тобі щиро дякую за цей подарунок. До сих пір я от тримаю в руках і з такою теплотою, і з такими приємними емоціями
згадую, як я розпаковувала твій сюрприз. Ось цей, цю черепашку подарувала мені Юлечка Творчість. І ось цього ведмедика. Топтигін. Ось така гарна також подушечка буде. Вигляді ведмедика. Дуже красива. Дуже мені подобається. Так, ще у мене з цієї серії є кішечка ось така, яку я вже придбала собі сама. І сова. Дуже гарна також. З даної серії ще мені також подобається дуже, дає єноти, мама єноти з своїм малятком. Також гарна є подушечка з білочкою. Ну, всі там подушечки, всі дуже красиві, дуже гарні. Тепер перейдемо до, можливо, невідомих вам наборів, тому що вони дуже рідко зустрічаються у продажу. Більш того, вони були придбані мною дуже давно, мабуть, років десь так зо 5 тому назад. І останнім часом я їх не бачила в наших інтернет-магазинах. Можливо, їх не завозять вже. Але на якихось китайських інтернет-магазинах, можливо, їх ще можна придбати. Отож, покажу вам ці набори. Набори з подушками від китайських виробників дуже відрізняються від наших вітчизняних, українських чи російських виробників. Якщо в наших виробників подається просто шматок тканини з нитками, з голкою і схема, ну, тобто, звичайно, така ж комплектація в звичайних наборах, з яких ми робимо картини. Тобто подушки нам приходиться шити самим, купляти заднік, задню сторону для подушки, чи, можливо, самим шити їх. Тобто всі комплектуючі ми купляємо і самі оформляємо подушки. То у китайських фірм все вже зроблено за нас. Тобто китайський виробник пропонує нам повністю готову подушку, гарно зшиту, оформлену замочками з різними елементами, прикрасами, для того, щоб ми могли просто сісти, вишити і відразу отримати готовий продукт. Перша з подушок, наборів з подушок, у мене ось така. Хоча на малюнку подано дві подушки, в даному наборі є одна з них. Просто показано, які є варіанти на молочній тканині, такі і на білій тканині. Можна вишивати їх. В даному наборі подається молочного кольору наволочка. Ось так вона виглядає, вже пошита. Це задня сторона, а тут от ми бачимо канва для вишивання. Ще раз скажу, що повністю вже готова наволочка пошита. Тобто ми беремо, вишиваємо і маємо готовий виріб. Ось тут у нас ниточки, схема, голочка, всі комплектуючі вже є в даному наборі. Дуже мені сподобався цей сюжет. Ми бачимо такий весняний, на розквітлій гілці сидить така пара пташок і тішиться з приходу весни. Дуже мені подобається даний сюжет. З задоволенням буду його вишивати. Далі, наступний набір. Це він йде також комплектом. Здається мені, що там було 3 в комплекті різних подушки. З них я вибрала 2, які мені найбільше сподобалися. І ось така у мене подушечка буде. Знову ж таки, з пташкою. Тут вже на квітах вона сидить. Дуже красива. Знову ж таки, бачимо, от тканина, на якій буде вишиватися дана подушка. Це 11-й каунт тканини. Усі китайські подушки практично вишиваються саме на 11-му каунті, такому крупному каунті. Ну, думаю, для подушок це непогано є, оскільки малюнки тут не мають бути занадто складні і великі, для того, щоб вони красиво виглядали. Тому йдуть саме в 11-му каунті. Ось така пташечка. І в комплект до неї йде ось такий метелик. Ми бачимо 2 такі подушки комплектом. Дуже вони гарно виглядатимуть.
разом, дуже вони красиві. Ось зараз дивлюся на них і аж захотілося мені терміново розпечатати хоча б один наборчик і почати вишивати. Наступний набір з подушкою дуже гарний, в моїх улюблених бузкових кольорах. На жаль, ось така подушка, вона йшла тільки однією, не було до неї пари. Але крім таких красивих дуже кольорів, тут сама подушка дуже гарно виглядає. Вона обшита ось таким мережевим, красивим, ніжним, делікатним, дуже гарного, такого витонченого стилю. Мені дуже вона сподобалася. Ось ми бачимо, можу зразу вам показати, бачите, готова наволочка, готова пошита наволочка. Ми беремо тільки, витягуємо її з упаковки, вишиваємо і маємо ось таку гарну, красиву, вишукану подушечку. І останнє, це ще дві подушки в однаковому стилі. Їх також в комплекті йшло три. Я придбала дві з них. Одна з них – це ось така подушка з рожевою трояндою. Також подивіться, яка краса, як гарно пошита наволочка, чехол для подушки з такими рюшечками, уборочками, має таку от прикрасу, квіточку. Ну, вміють ж виготовляти китайці, правда? Дуже гарно. Якби наші виробники виготовляли ось такі подушки, це просто ціни б їм не було. От, подивіться, також, бачите, от ця тканина готова вже подається, тобто вже пошита наволочка. І до неї в пару друга, це ось така блакитна, блакитного кольору з лататтям, такого ж самого кольору. І в комплекті ще була фіолетова подушка. Вже, правда, не пригадую, з яким малюнком, але точно така ж сама, тільки такого фіолетово-бузкового відтінку. Ну, я взяла дві. Хоча, можливо, зараз і шкодую, мабуть, треба було взяти ще одну, і був би у мене такий комплект з трьох подушок, а зараз її вже немає в продажу. На цьому у мене все. Як бачите, подушок у мене багато, і я не вважаю, що це погано, тому що точно так, як деякі рукодільниці міняють свої картини на стінах по сезону, під настрій, можна завжди одну зробити зняти, на її місце повішати іншу. Точно так само можна і використовувати такий принцип з подушками. Подушок багато не буває, їх завжди можна міняти, змінювати під настрій, під інтер'єр, розмістити в різних кімнатах. Тому вишиваємо подушки, їх багато не буває. На цьому у мене все. До наступної зустрічі. Всім па-па!